У Центрвиборчкомі залишилося опрацювати лише 0,05% електронних протоколів. Володимир Зеленський переміг майже в усіх областях із загальним результатом понад 73%. Чинний президент Петро Порошенко здобув більшість на Львівщині та закордонному виборчому окрузі. Його результат майже 24,5%. Офіційні результати ЦВК має оприлюднити до 1 травня. Після цього нардепи призначать дату інавгурації, яка має відбутися протягом місяця.